Цього року Хустський міськрайонний центр зайнятості дебютував і провів перший ярмарок професій. Дуже приємно, що служба зайнятості є тим посередником, котра на одній площадці звела учнів шкіл, студентів навчальних закладів і роботодавців. Тобто ті, хто навчається, буде здобувати професію, ті, хто шукає роботу і ті, хто потребує кваліфікованої робочої сили. На даний час в нашому краї спостерігається дисбаланс. Якщо раніше були у нас багато роботодавців і ще більше безробітних, то тепер багато роботодавців, але нема безробітних. І щоб закріпити молодь за місцем проживання своїм, ми вирішили перший раз дійсно провести такий захід, як ярмарок кар'єри. Захід мав на меті продемонструвати робітничі професії, на які зараз найбільший попит. Кожен другий закарпатець на сьогодні здобув вищу освіту, а ринок праці Закарпаття потребує висококваліфікованих робітників. Із 1280 вакансій, які зареєстровані сьогодні в службі зайнятості, 1208 – це робітничі професії. «Будуй кар'єру в Україні» – гасло ярмарку, на якому презентували себе місцеві навчальні заклади, де безпосередньо здобувають професію та роботодавці, які шукають фахових співробітників. Ми презентуємо професію швачки і кравця. Так як зараз ця професія дуже потрібна, дуже є багато вакансій. Пані Людмила – роботодавець. Розповідає, що молодь під час майстер-класів активно цікавилася передусім процесом створення одягу. Формат заходу включав у себе не лише презентації різноманітних професій та майстер-класи з них, а й офіційні привітання. Профорієнтаційна робота тепер у нас в пріоритеті. На осінь знову запрошуємо із наступними навчальними закладами провести такий захід.